паверстанція All Powers. Знаєте, де я її купив? А я вам зараз показую. Я її купив на офіційному сайті All Powers з доставкою з Польщі за 5-10 робочих днів. І вона мені коштує саме за ціну, за яку продає All Powers. Вона доставляється без митних платежів, вона доставляється безкоштовно і доставляється до дверей в Україну. А тепер далі. Пише нам підписниця і каже: Володимире, є така ситуація, я дивилася ваш огляд. Ну, вона дзвонить не мені, вона дзвонить лисичці. Лисичка в мене трохи офігіла, каже, дає мені трубку, каже, мені дівчина розповідає заново те, що розповіла лисичці. Каже, я подивилась ваш огляд на паверстанцію All Powers R1500 Lite, на ось таку, давайте відразу показую. Ось така паверстанція, коштує вона 24 650 на офіційному сайті. Давайте так, це не остаточна ціна. З промокодом Технозон вона коштує 22 тисячі з безкоштовною доставкою, уявіть собі, офіційно. І вона каже, я замовила, аж починаємо розмовляти, вона каже, мені не доставили паверстанцію. Я у якому сенсі? Ми багато різних моментів розбирали у наших чатах, до речі, у чатах я допомагаю, ті, хто замовляють, якщо є якісь проблеми, в нас є контакти з компанією All Powers, ми давні друзі, партнери і все добре. І тут ми розуміємо, що вона купила її на OLX. На OLX з передплатою, при тому, що вона заплатила 100%. А потім ми почали розбиратися. Портативна електростанція All Powers R1500 Lite, 19 999 гривень. Дівчина дзвонила, не додзвонилась, написала, з нею зв'язалися, і вона її купила. Ну, як купила? Заплатила. Ми не будемо показувати тут ніяких контактних даних, бо є, скажімо так, закон про персональні дані, і YouTube може видалити таке відео. Але що ж вийшло? Ми зараз вам покажемо увесь процес, як ми намагалися купити цю станцію, і що у кінці в нас вийшло. Але давайте так, я у кінці все розповім. У цьому відео ми зробимо усе. Ми перевіримо продавця, ми перевіримо через Open Data Bot. Все буде дуже-дуже цікаво, але це конкретні кол-центри, які просто-напросто вас найожують. Давайте поїхали далі. Але у опису під цим відео є посилання на офіційних продавців, перевірених, і ще й з промокодом Технозон за самою низькою ціною, з офіційною гарантією. Тож, давайте так, підписуйтесь, натискайте дзвоник, а це історія купівлі одної паверстанції. Слухайте, станція 19999, нова All Powers R1500 Lite у наявності, але не дають купити з доставкою. Кажуть, дзвонити за номером у повідомленні, у об'яві. Ну, давайте. Який гарний телефонний дзвінок. Там тільки один номер? Один. Це він тиждень не відповідав. Здається, не дуже. Вона на офіційному сайті коштує 24 тисячі. Як вони за 19 продають нову? Ну, давай. Телефонуйте у... Може, ось тут так. У відділенні. І що саме цікаве, не дає опцію доставки... оплата у відділенні. Добре, давай, 20 869, давай замовити. Так, є, залишити оплату у відділенні. Подивимось, якась фігня повна. А тепер прикол. Номер телефона інший. Я вимушений скривати, звісно, але у об'яві інший номер телефона, щоб ви зрозуміли. Це один з варіантів. Показати телефон. Так, інший номер телефона, повністю інший. Основний не відповідає, він не відповідає. А вони ось вказали реальний номер, він трохи інший. Спробуємо туди подзвонити.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть Чого смс-повідомлення не або зателефонуйте, змінилося? будь ласка, пізніше. Це шахраї. Це шахраї. Вони попросять тебе сплатити на картку, повну вартість, і все, і пропадуть. Це, на жаль, ось така ситуація. Бо якщо на офіційному сайті вона коштує 24, близько 24 тисяч, вона не може нова коштувати на OLX 19. Всі, хто тут виставляє якісь ціни, їх немає у наявності. Алло. Добрий день, ви пропонували. Так, добре. Та мене цікавить, я написав там вам на OLX за 19 999, там, чи скільки воно там, Power станція, All Powers, 1500 Lite. Так, вона в наявності. Ага, а як купити? Доставка новою поштою. Наразі у нас доступні два варіанти оплати товару. Це частково 50% від вартості або повна на рахунок фірми. На ФОП, так? Так. Ага. Ну, скидайте реквізити, подивимось. А куди вам написати, куди відправляти? Підкажіть, у вас за цим номером Viber або Telegram. Вайбер є, так, скидайте. Добре, я тоді зараз напишу вам у Viber. Дякую, буду чекати. А куди вам написати, куди відправляти? Також на Viber. Ага, дякую, все, чекаю. Це зовсім цікаво виходить. Ні, там тільки оплата або 50 чи 100? М. 50 чи 100? Скільки ти хочеш втратити? 50 втратити 50? Бачиш, це такий психологічний момент, коли не дають вибору. Це старий психологічний момент, коли дитині, ти не знаєш, що впихнути, наприклад, щось поїсти, ти кажеш, тобі, ти не даєш іншого вибору, тобі кашу чи салатик, так? І дитина обирає там кашу. Тобто, це такий старий трюк, це дуже показово. Ладно, чекаємо на реквізити. Проб'ємо зараз ці реквізити, що це за через Open Data Bot, звісно. Подивимося, що це за гусі, такі лебеді. Так, тепер саме цікаве. Нам написав цей продаван. Вітаємо вас, шановні клієнти. Стандартна схема, коли він ідентифікує тебе як клієнта, в тебе знижається рівень підозри. Ви цікавились нашим товаром. А тепер саме цікаве. Переходимо на цей товар. Це станція 19999, все добре. Тип акумулятора, дуже стислий опис. А тепер давайте так. Є один момент. Телефон у нас показаний там 94. Я не можу показувати, це персональні дані, за правилами YouTube забанять. І в нас тут Євген якийсь. Тепер об'ява. Ні, не залишилось. Почекай. Він скидав реквізити. Отримувач Синявська. Хто така Синявська? Так, код банку ЄДРПОУ. Ага, добре, зараз надішлю вам реквізити. Тоді сума до сплати 20 тисяч гривень. Будь ласка, напишіть свої дані для отримання товару. Після здійснення оплати надішліть квитанцію для звіту. А чому через OLX доставку не можна? Так, починаємо перевіряти. На жаль, за вашим запитом контрагентів не знайдено. OLX з доставкою не працюємо. В нас є людина, яка відправляє посилки. У вас наразі готівка? Ні, на банку. Так, давайте готівка. Слухай, це просто тупо розводняк. Приват 24. Він просить підтверджувати документи. Тобто в них немає ніяких моментів того, що там вони бачать, так, що вони бачать. Ми можемо зараз зробити там, наприклад, платіж 1 гривню, скріншот, відправити. Подивимося, як він відреагує. Це шахраї, твою наліво. Так, IBAN. Це не ФОП. Я вам показую. Я вбиваю цей IBAN і вбиває оформили поповнення картки рахунку. Це не ФОП, це не платіж за ФОП. І ФОПа такого не знайдено. Зараз напишу. Стоп. Так це не ФОП. Оце прикол. Це не ФОП. Він нам чітко казав,
Що сплата на ФОП, на рахунок ФОП. А слухай, а в чому прикол? OLX з доставкою не працюємо. У нас є людина, яка відправляє посилки, у вас наразі готівка. А у чому прикол? Ну, OLX доставка, є людина, яка відправляє. А у чому? Ну, є номер ТТН. Ну, людина просто пішла, відправила. Це якась відмазка для тебе, щоб ти не питав більше. А він більш не відповідає. Він активний, але не відповідає. Він читає? Не читає. Ну, зайнятий іншим клієнтом. Ну, давайте так. Ознаки того, що це кидок, були відразу. Дуже дешева ціна, дешевше, ніж на офіційному сайті. Це перше. По-друге, не взяли трубку. По-третє, номер у об'яві відрізняється з номером при замовленні OLX доставки. Це третій номер? Це третій номер. Гарно. Це третій номер. Мене запитали, це ваш був номер? І мені передзвонили з іншого номеру. Мені сказали, на рахунок ФОП. Мені дали реквізити для поповнення фізичної особи. При тому, що ця фізична особа навіть у Open Data Bot не б'ється за номером IPN. Тобто, скоріш за все, IPN такий не існує зовсім. Тобто, як його пробити? А ну, давайте, фізособи, давайте ще раз. Так, перевіряємо. Плачу за довідку. Відразу кажу, плачу за довідку. Оплата пройшла, добре. Плачу за довідку офіційну в Open Data Bot. Фізична особа, на яку просять сплатити. Ну, людина прочитала і просто не відповідає. Все. Ми йому не цікаві, бо ми не хочемо платити відразу 50. Ну він 20 тисяч відразу ставив. Давав 50 чи 100. А давай йому задамо питання, от коли зараз довідку отримаємо, і запитаємо прямо, і чи заблокує він нас. Вона не є ФОП. Ну, в неї якась фінансова компанія управління активами, це колекторська компанія, що завершено. Не була власником, не була підписантом, немає записів в реєстрі речових прав, немає транспортних засобів, немає арештів, немає реєстрів. Це така, знаєте, собі примара. Дівчинка-примара, у якої було лише датою народження 19.07.2002. Це скільки їй років? 24. 24 роки? Ну, він ще 23, який там місяць, я не почув. Рік. 19.07. 23 роки. Вона не є ФОП, в неї по мікрокредитах був заліт і все. Що, тук, так як сплатити? Чесно кажучи, хотілося б прискорити. Ми без світла і на коли відправлення планується, і з якого міста, щоб орієнтуватися по даті доставки. А він мовчить. Він просто мовчить. Бухгалтер надав реквізити фізичної особи, оскільки за місяць було оформлено понад 100 замовлень, і на рахунку ФОП вичерпано ліміти. Відправлення буде от 1,5-2 години після підтвердження оплати. Відправка здійснюється зі Львова. Вас влаштовує? Ладно, зараз спробую сплатити. Ну, коротше, зараз ми... Так. Теж 0,94. Так, теж 0,94, зараз скидаю. Опа! Він вибивається вайбером, як у спам-фільтрі. У спам-фільтрі вайбера. Офіси Дніпра, привіт! Що ви українців розводите. Ладно, зараз докопаємось. Чи заблокує він нас, чи ні. Це вже потрібно уточнювати у бухгалтера. Я не володію даною інформацією. Скинули йому чек, намалювали. Якщо вони чесні, я вибачу, звісно. Я навіть заплачу 19 900, 20 тисяч за станцію. Якщо вони чесні. Якщо він мене не заблокує. Ну. Пишу. І багато вже розвели. Обожнюю ці моменти. Опа, дзвіночок. Ні-ні-ні, Євген, ні-ні-ні. Алло, Євген. Алло, Євген. Алло. Так, у нас просто є цікаве питання. Справа в тому, що ми спілкуємось конкретно з компанією All Powers. І в них якби питання, де ви їх по 19 тисяч берете, якщо офіційно вони на постачальниках набагато дорожчі. У вас там 100 замовлень.
Тобто, і знаєте, через OLX доставочку ви не хочете відправляти. Ні, чек не дійсний, я нічого вам не платив і відправляти не потрібно. Нам просто от цікаво, де ж ви такі берете станції по 19 з чимось. Так я вам вже пояснював. Що, нічого ви мені не пояснювали, до речі. Станції викуповуються з-під арешту на митному контролі. Це дозволяє нам викуповувати техніку за більш вигідною ціною. А, да? З-під арешту. А який арешт на митний контроль, якщо вони не облагаються митом? Який може бути митний контроль на паверстанції? Є різні нюанси з документацією при ввезенні техніки до України. Ага, з якою? Вони не облагаються. Яка може бути документація? Ну, дивіться, тобто у вас щось не так, ви оскаржені на мене, чи що у вас происходить, я не розумію вас. Яке оскарження? Ні, просто мені цікаво. От ви викупаєте ці станції. От мені просто компанія Allpower задала питання, каже, дізнайся, будь ласка. Бо в нас дуже цікавий момент з цією ціною. Бо ви написали мені 100 замовлень. Ви мені дали картку дівчини, яка там просто якась примара. Тобто це не ФОП, нічого, ніякого ФОПа немає. Ви викупаєте, як хто? Як фізособа викупає? Це допрос? Ну, дуже цікаво просто. Нам якби стало цікаво. Я ж не в поліції, правильно? Правильно, поки що. Ну ладно, то таке справа, то така справа. Ну, давайте так. Ви ж відправите станцію, так? Чи ні? Ну, якщо ми перевіряємо оплату... Перевіряйте якщо вона оплату, дійсна, її там, ви її- кажете... Я вам кажу Ви відразу, її кажете, там що вона не оплата не дійсна. дійсна. Вона не дійсна, звісно, вона не дійсна. У вас просто дехто. Тоді відправлення не буде. Звісно, звісно. Ну, добре, я вас зрозумів, ми вас почули. Ми вас почули. Ви викупаєте на митних як там, на митних аукціонах, арештах. Ми просто зміємося, сидимо. Дякую за інформацію. Дякую. Добре, смійтеся. Да, так. Слухайте, ну і апофеоз цього всього. В мене я заблокований вже у цього, скажімо так, продавця Євгена фотографії. Він фотографію видалив. Це тому, що він мене заблокував? Тобто фотографія видаляється. Ти взагалі не бачиш ніяких даних. Вибачте, я номери вимушений скривати. У Ютуба жорстка політика, навіть дехто з блогерів це користується, коли ти там наїжджаєш на кого, вони подають скаргу на персональні дані і видаляють відео. Ми це уникаємо. Що я вам скажу? Ну не ведіться ви на цю фігню. Навіщо вам це? Зайшли на Allpowers, офіційний сайт. Ні у кого зараз немає. Ми скільки перевіряли. Як може бути так, що станція за 19 999 є у наявності, а станція за 25 500 все продано. Завтра може зорієнтувати, коли будуть. Потім читаю, доброго, зараз немає. Потім читаємо, вітаю, їдуть у дорозі, напевно будуть у середу, але напишіть, як будуть. Але станції, звісно, немає. І ніхто мені навіть не відповідають. І це станції по 24, по 25, по 30 тисяч. Їх немає в наявності. А у 19 999, де не можна купити з OLX доставкою, де вас просять купити, спочатку розповідають, що про ФОП, а потім у них ліміти, а потім вони кажуть, що, давайте там 50%, а потім скидають, а давайте 20%. Це, звісно, шахрайські схеми, які, вибачте, діють у нас в Україні зараз. Ну, навіщо вам це? Зайшли Allpowers, почекали 10 робочих днів, забрали свою станцію чесно від виробника, при тому, що використовуєте промокод, от вона коштує, от вони лайт продають, так там за 19 999. Давайте я вам на лайт зайду. Давайте от вона коштує, це офіційний представник, не представник навіть, а це сам виробник. Вона коштує, а в мене тут ще й паверстанцій цих купа, стоїть у продажі. Зараз ми скинемо. Вилучили. Оформити. І з промокодом Технозон вона вам буде коштувати 22 185 гривень. При тому, що вам її доставлять безкоштовно, без митних платежів, це по-перше. По-друге, без
доставки нової пошти. Ви нічого платите. Навіть вам прийде лист, і ви скажете: от, блін, там мені пишуть мита. Не буде там мита. Не буде там зовсім ніякого мита. Я не знаю, от що мені посилання в опису під цим відео на офіційного представника AllPowers, на офіційний український сайт, на європейський сайт, йде все з Європи, 10 робочих днів почекали, отримали свою чесну станцію. Навіщо ви лізете? І от мені це вже смішно, це просто істерично. Це просто істерика. Ми стільки отримуємо цих з лисичкою кожен день. Замовив, ваша AllPowers, його не доставив. Потім, де замовляли? Починаємо розбиратись там. OLX. OLX вони замовили після мого огляду і станцію їм не доставили. OLX. Ну ладно, коротше, я своє слово сказав. Я вам сказав, де замовляємо. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.